Купінський напрямок тут фактично що в двох районах зосереджені бойові дії: це район Табаївки, Орлянки, Сіньківки. Хоча можна говорити про те, що тут бої перейшли радше у певним чином позиційні бойові зіткнення, тому що е, і наші бійці, і росіяни, попри заяви їхньої пропаганди, про те, що ось Куп'янськ уже вже майже беруть, попри те, що там ще якісь заяви відбуваються і робляться, нічого з цього подібного не стається. Обидві сторони, фактично, що в обороні, хоча в районі Сіньківки росіяни виходять невеликими штурмовими групами, але всі ці невеликі штурмові групи, улюблена тактика наших військ, вони просто знівельовуються, не просто знищуються нашими е, бійцями. от Нещодавно, наприклад, російське видання Медуза воно показало такі аерофотознімок із неуспішним. ну це не зовсім нещодавні. Це в цьому знімку вже кілька тижнів, скажімо так, але це от якраз е ознака того, як росіяни невеликими групами ходять в район Сіньківки, і на кожному. Є такі смертельні перехрестя, де вони цю цю техніку е, втрачають навіть виходячи невеликою бронегрупою або невеликою групою десанту у супроводі бронетехніки на тих самих точках вона знищується, тому все тут пристрілено всі все знають е, відтак, якось е, спрогнозувати те, що тут можливі наступальні великі операції поки що з врахуванням ще й тих боїв, що російські добровольці ведуть на території Білгородщини, поки що не доводиться. Хоча, в такій довготривалішій перспективі, купянськ зловий, пам'ятаємо про нього, що він складає значний інтерес для окупантів, і були такі оцінки. Я з ними в принципі погоджуюся, що у перспективі піврічній на другу половину 2024 року росіяни можуть щось спромогтися зробити у районі Куп'янська, але тут іще вилими поводі. Як то кажуть, писано південніше, Лиманський напрямок. Тут найбільш основніші такі. О, боже, як я неправильно сказав граматично, ну але нехай словом, основні бої ведуться в районі тернів та ямполівки. Більш це все в тернах в межах цього трикутника відбувається бойові зіткнення. Відносно контрольована нами ситуація. Росіяни докладаючи надзвичайно великих зусиль і велику кількість техніки використовуючи. Намагаються штурмувати, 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 постійно підтримуючи цей темп. Однак за останні декілька днів він дещо цей темп знизився, що дало можливість, зокрема, росіянам спробувати евакуювати підбиту техніку. Причому покинуту техніку не їхню, а нашу. От відео від бригади Азов, рота ударних безпілотників, яких перемістилися зараз сюди на Лиманський напрямок районтерні. От вони показують, як дві броньоно-ремонтні ремонтно-евакуаційні. Машини противника Брем, такі броньовані ремонтно евакуаційні машини, вони намагаються відтягнути із поля бою. наш український покинути танк це шведська розробка, скажімо так, або шведський варіант Леопарда Другого, Стрінцвагн 122, шведська версія Леопарда Другого. Так, от росіяни хотіли затрофеїти цей танк одразу ще й двома, як ви бачите, Бремами, але оператори. Фпів підрозділу ударних безпілотників бригади Азову спецпризначенців вони були проти такого мародерства, вже і так досить мародерства, яке чинять росіяни на нашій території. Ну і звісно, знищили дві. Два бреми окупантів наш стрінваґен не зачіпали. Можливо, його перспективі нам вдасться навпаки евакуювати, але наразі поки що він залишається у сірій зоні. Натомість так само вчора од напаки з'явилося відео, що в районі тернів ворожий танку. Так, от вони намагалися затрофеїти танк. Натомість втратили свій танк. Таке відео прекрасно. Палання цього танку шашличка з мангальчиком теж з'явилося це все в околицях тернів. А так то загалом ситуація на тернах наразі можна її вважати стабілізованою. Тим паче, що туди долучилися додаткові підрозділи, як ми бачимо, від Азова для того, щоб цю ситуацію вирівняти дещо південніше, тут же на Лиманському напрямку, от в районі Білогорівки, вчора окупанти намагалися провести низку атак. Насправді такі доволі потужну низку атак. На жаль, мушу сказати, що. Там і мого знайомого е бійця за трьохсотило він трьохсотим став тобто -то, пораненим наслідок скиду на нього декілька днів тому. Е тому тут справді значна підготовка відбувалася за останні декілька днів. Ну і от учора були спроби захопити позиції з боку е окупантів. Але е наші бійці, що тут тримають оборону, вони ці всі. Атаки відбили при цьому, знищили е, декілька одиниць броньованої техніки окупантів. Ось йдеться про три, як мінімум, БМП, е, і далі, навіть на ті позиції, куди змогли зайти окупанти, далі їх е, навіть провели зачистку від ці ї аеромобільної бригади. І це просто фантастичне відео, яке показала спільнота офіцера в Телеграмі. Як як саме? До якого креативу дійшли? Ну, хоча це такий надзвичайно смертельний креатив, насправді до якого дійшли наші бійці, щоб. Окупантів вибивати із позиції. Отже, ви бачите, як наш боєць підпалює міну. ТМ 62 Це, це протитанкова міна. Можливо, навіть і це була міна, яка використовувалася для захородження від броньованої техніки нашої української самими окупантами. Так от її підпалили, закинули безпосередньо туди в діру, в нору так звану до окупантів, яка ну от власне так рознесла позиції, чесно кажучи, важко уявити. Ну це це шалена вибухова сила. Тобто, це уявіть собі це міна, яка має зупиняти, наприклад, танк броню. Танка має підбивати це. Міна на якій дуже часто ці танки вибухають як сірникові просто коробочки, які потрапили у полум'я. І от оту таку міну закидають в нору, яка не просто норою є, а там в районі білогорівки. Це як і на Бахмуті, як і на Авдіївці. Як і на Мар'їнці, там просто такі підземні міста окупанти викопали, навіть попри те, що це не найбільш сприятливий ґрунт для такого копання. Там дуже багато крейди, зрештою, там крейдяний кар'єр у самій Білогорівці, але все одно вони дуже вправні у такому копанні. І от вони копали, копали, викопали, і зараз таким чином вибувають зараз наші бійці із цих викопаних позицій. Це бійці 81-ї аеромобільної бригади. І ми бачимо ну такі декілька. Навіть я вам скажу, це не повне відео Дві такі протитанкові міни закинули на позицію. Я думаю, що з цієї позиції там ні окупантів, ні позиції нічого не залишилося, нічого не вціліло. Це те, що відбувається у Білогорівці.